Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощадку. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Напав на свого знайомого з Таджикистану та зарізав його. Нож проткнув між ребер. В якому місці? З лівої сторони, здесь. Який орган там? Серце. Після чого заліз торпу і достав серце. А потім прийшов додому, посмажив серце вбитого знайомого, з'їв його та зняв увесь цей процес на мобільний телефон. Так, жарим чоловіченку, от воно сердечко, я вже лучку додавив. 10 років тому історія канібала Дмитра Малишева вразила не тільки всю Росію. Замість довічного терміну він отримав 25 років. Вирок винесли у 2015 році, і вийти Малишев мав лише у 2040 році. Але війна в Україні врятувала вбивцю та канібала. Його зустріли у рідному селищі у Волгоградській області. Он в начале года тоже возвращался по ранению, но потом ушел обратно. У него с челюстью проблемы, в руке осколок, долечивается вроде. Позавчера его видел в магазине, здоровались. Как он мне сказал, сейчас долечится и обратно в зону СВО поедет. Канібала Дмитро Малишева звільнили умовно-достроково. Та у складі штрафбату «Шторм-В» він пішов вбивати в Україну. Але пішов він не один воювати. Ось фото Малишева з іншим страшним злочинцем Олександром Маслініковим, який був засуджений за подвійне вбивство та розчленування дівчат. Ми з Олександром вместе сиділи і вместе підписали контракт з Міноборони в октябре 2023 года. Служим в «Шторм-В». Знавал я таких, кто из колонии сюда шел, чтобы просто сменить обстановку. Обычно они быстро пропадают. Но я понимал, зачем я еду и куда я еду. Вот вы как отнесетесь, если в школе вашей маленькой дочери будут рассказывать в начальных классах, как правильно надевать презерватив? Или по улице будут мужики ходить и облизывать друг друга? Для вас это нормально? Для меня ненормально. Це якийсь сюрреалізм. Вбився канібал іде воювати проти України, аби захищати традиційні цінності. Товариша по зброї Малишева Олександра Маслінникова у 2019 році було засуджено до 23 років позбавлення волі за вбивство та розчленування двох дівчат. Розчленуватель познайомився зі своїми жертвами в караоке, запросив до себе на орендовану квартиру. Там виникла сварка. Він убив, а потім розчленував дівчат і закупав у лісопосадці. Хорошо, давайте ви зараз нас проведете в тому місці, де трупи закопали. Ось це місце, на ньому стоїть. Ось це місце? Так. Да. Канібал Дмитро Малишев та розчленуватель Олександр Маслініков – не перші відомі на всю Росію у вбивці, які підписали контракт з Міноборони та поїхали воювати в Україну. Если это уважение они не получают, то начинается самое интересное. Они начинают делать все то, вот все то зло, которое они делали раньше, за которое они загремели в тюрьму, из которой они вышли на войну и вернулись героем СВО. Снова задерживается, снова подписывает контракт с Минобороны и снова едет на войну. Вони повертаються з війни і беруться за старе. По-звірячому вбивають простих росіян, а все через те, що їм підписав помилування Володимир Путін.